Пане Олексію, от розпочнемо із першого питання про GLSDB. От на вашу думку, ці 150 кілометрів дальність, наскільки вона дійсно може змінити баланс сил? Тому що дехто говорить просто про точки, куди може добити ця система, але ми можемо розуміти, що це не лише точки, але цілі логістичні ланцюжки. Так, звісно. Ну, для того, щоб з'ясувати, куди може добити ця зброя, можна просто, ну, зробити дуже просто. Взяти мапу, ну, і подивитися, звідки приблизно ми можемо запускати цю зброю, і просто циркулем намалюємо, що оці GLSDB, чути мене, да? Так, так. Є перериви невеличкі, але зараз налагодимо зв'язок. Добре. Так, я тим часом скажу, що можна ще скористатись, до речі, мапою Deep State Map, аналітичного порталу Deep State, якою ми користуємося під час ранкових оглядів карти бойових дій. Там дуже є зручний інструмент з лінійкою. І, до речі, там навіть заведені деякі види озброєння. Можна також обирати вид озброєння, ставити на певну точку мапи і також дивитися радіус, куди буде добивати. Тож всіх глядачів також закликаємо спробувати скористатись цим ресурсом. Дуже зручний. Продовжуйте, будь ласка. Так, да, то ми можемо побачити. Ну, по-перше, це можна до, ну, якщо взяти саме південь, ну, нас цікавить саме цей напрямок, то ми побачимо, що от з нашої території, яка ми контролюємо, ми дострілюємо цією зброєю до побережжя Азовського моря. З одного боку, це трошечки на схід і трошечки на захід, ми перекриваємо всі логістичні маршрути з півострова Крим, тимчасово окупованого. Тобто можна вважати, що як мінімум оце угрупування, яке знаходиться на лівому березі річки Дніпро біля Херсону, воно з обох боків підходить до них, повністю будуть під нашим, як кажуть, вогневим контролем. Тобто вони повністю прострілюються. Це може бути не тільки точкове, як ви казали, атаки. Це може бути атаки на логістичні центри, на переміщення зброї та техніки, ну, людей та техніки. Тому, ну, ви знаєте, такі речі, вони дійсно, вони суттєво можуть змінити ход війни. Тому, якщо брати південь, ну, це велика частина війни, скажімо так, то з такою зброєю ми по великому рахунку те угрупування, яке там і так там безлад повний, воно буде ще більше демотивоване, деорганізоване і, ну, по великому рахунку приречене. Це не означає, так, що ми швидко з ними впораємось, але нам буде значно легше це зробити саме з такою зброєю. Пане Олексію, от дуже цікаво, що раніше Кремль заявляв, що, ну, і навіть військові експерти говорили об'єктивно, що гарантовано те, що змогли зробити російські окупанти за ось цей рік повномасштабної війни, і те, що вони озвучували офіційно у своїх планах, це пробити сухопутний коридор з території Ордло до Криму. І тепер виходить, що навіть це їхнє таке умовне тимчасове досягнення, воно нівелюється, тому що 150 кілометрів, як ви вже сказали, дійсно це та дистанція, яка дозволяє прострілювати навіть з запасом до Азовського моря. Тобто з Мелітополя до Маріуполя дорога виходить повністю прострілюється. Так, до того ж, бачите, дуже, я не знаю, це справжнє відео, чи це просто таке малюнки, ну, можна ж і далі знищувати. Там, здається, комбінація. Мости. Це компанія розробника на YouTube, так, 3D-моделювання плюс реальні зйомки. Ну, моделювання, ні, ну, це правильно. Ну, по великому рахунку, це можна робити з мостами, з певними, особливо з Керченським мостом, в якому зараз тільки автомобільне сполучення функціонує більш-менш правно, а залізничне, так його не полагодили, хоч і казали, там, ну, як завжди вони кажуть, що там все добре. За два дні все вирішимо. Тому от угрупування в тимчасово окупованому Криму може бути вважатись в оперативному оточенні. Далі, ну, ви ж всі чули цю новину про те, що Міністерство внутрішніх справ формує з прикордонників поліції та моєї рідної Національної гвардії, формує щонайменше 8 бригад, штурмових бригад, які будуть робити саме дії по звільненню Криму. Чому саме МВС? Ну, я не переходжу на іншу тему, просто два слова. Чому саме МВС? Тому що там, коли будемо звільняти Крим, там потрібно, крім військових операцій, ще буде
поліцейські і військово-поліцейські операції робити, тому ці штурмові бригади. Тобто, ну, по великому рахунку, ну, це не дрібничка, але отака, такий штришочок, як то кажуть, така рісочка, як отака зброя, яка стріляє на 150 кілометрів, дасть можливість, по-перше, це групування на півдні нашої країни зробити, ну, без постачання, ну, активного постачання боєприпасів і всього іншого, а півострів Крим зробити, ну, майже приреченим, тому що ця зброя плюс новітні підрозділи, які ми формуємо, ну, це такі позитивні новини, це вселяє оптимізм, я думаю, що у всіх нас. Так, ну і, до речі, дуже важливий психологічний фактор, адже системи «Хаймарс» – такі системи, які дійсно вселяють жах російським військовим, окупантам, про це вони самі говорять. І, до речі, дуже цікаво, що навіть самі російські вже військові висміюють Конашенкова, речника Міноборони Російської Федерації, який щоразу заявляє про десятки збитих ракет систем «Хаймарс». Тобто можна зробити висновок так, що і далі будуть Конашенкові і йому подібні брехати про те, що вони збивають всі ракети з «Хаймарсу», але разом з тим ми розуміємо, що ракети з «Хаймарсу» якраз дуже важко збити, і це технологічно пояснюється. І так само можна говорити, що ці GLSDB, перепрошую, з дальністю до 150 кілометрів, так, до 150 кілометрів, то їх теж, відповідно, ми можемо так собі так думати, прогнозувати, їх теж дуже важко буде збивати російським зенітникам. Ви знаєте, ну, тут дуже просто, от цього речника росіян, які кажуть, да, я просто прізвище вискочив, ну, просто цікаво запитати, якщо вони багато так знищують, якими саме засобами протиповітряної оборони вони це роблять, дуже цікаво, тому що це ж не, ну, це не крилаті ракети, це не літаки, які там певне відносно довгий час можуть летіти, які засікають радіолокаційна станція, передає команду на пускову установку, там, де знаходиться ракета, або на повітрі перехоплює цю ціль, або одразу на головку самому захоплює. Ну, різні комплекси по-різному працюють. Ну, можна подивитись просто ТТХ, скільки летить цей реактивний снаряд наш, на яку відстань, і за скільки секунд він його пролітає. Тому мені дивно, я от ну, просто хочеться, щоб він розказав, якими саме засобами. Знаєте, ну, під час війни в будь-якій країні, ну, не особливо акцентують внимання, увагу на власних втратах, ну, це природне. І, ну, деякі речі не приховують, а просто, ну, так, не дуже голос розповідають, тому що, ну, так треба, щоб тримати всередині певний настрій. Але, ну, брехати так відверто, як це роблять росіяни, це просто, ну, ви знаєте, мене дивує. Невже ніхто з цих глядачів і слухачів, невже вони не чують, що, ну, це лишина на вуха така, що, ну, це треба мати дуже потужні, дуже великі вуха, мені здається. Ну, насправді, так, доходить до того, що... Так, пане Олексію, доходить до того, що це Конашенков чи інші пропагандисти, російські офіційні рупори, вони заявляють, що знищили більше одиниць техніки, ніж ми їх, в принципі, могли отримати в теорії. Тому, ну, про що можна далі говорити. Ну, і це стосується «Хаймерсів» також. Якщо ми говоримо про більш такі приземлені речі, от всім відомо, що війна зараз, в першу чергу, артилерійська, і нам дуже багато потрібно боєприпасів саме для артилерії. Це ствольна артилерія, буксирована і самохідна. 155 мм, 152 мм, якщо ми говоримо про радянські зразки. Скажіть, наскільки зараз ситуація вирівнялася? Чи можемо ми говорити, що у нас уже потрохи-потрохи цей снарядний, критичний снарядний голод, він залишається позаду, і ми починаємо вже мати, бодай, якийсь тактичний резерв, щоб не було цього голоду? Ну, це обов'язково, треба мати певний тактичний резерв, тому що в будь-який час може бути така ситуація, що треба от саме зараз багато набоїв, тому склади має бути НЗ, так звані, які не можна чіпляти. Поки що у нас з цим більш-менш все нормально. Кількість пострілів ми значно не збільшились, ну, за останні там місяці. Це росіяни зменшили свою кількість пострілів, тому у нас тут виходить певний паритет. У них було... Ну, це відомі цифри, вже 15 мільйонів, 15-20 мільйонів набоїв різних калібрів на початок повномасштабного вторгнення. Зараз воно зменшилось, вони робили постріли 40, 50 до 80 деякі дні пострілів за добу. Зараз це зменшилось до 15-20 і навіть менше пострілів. Чому ми можемо казати, що в нас є певний паритет, тому що в них не така високоточна зброя, як в нас, і на ну, те, що ми можемо досягнути одним пострілом, їм треба робити там 3, 4, 5 або 10 пострілів, щоб хоч якось вирівняти цю ситуацію. Тому вони просто закидують, ну, такі вогняний смерч роблять не дуже точними снарядами, намагаються просто наробити якусь шкоду. Тому казати про те, що у нас паритет, артилерійський паритет з Російською Федерацією ще зарано, але
можна позитивно про те, що ну майже вирівняли вже. Тобто, ну так, знаєте так, давайте простіше. Велика різниця, яка була ще там декілька місяців тому, а на початку взагалі там один до, ледь не один до 100 було різниця. Ну, на один наш постріл, умовно кажучи, ну, не 100. Так, там вони буквально засипали вогняним валом своїм засипали. Тоді. Да, такі, так, так і було. Зараз це, такого немає. І, ну, а те, що ми нас кожен снаряд, ну майже кожен снаряд потрапляє точно в ціль, то це задаємо дуже велику шкоду. Тому і да, певний резерв. Ми приготували певний резерв, який ми не чіпаємо. Ну так, так, так має бути. Під час війни треба мати НЗ на вся про всяк випадок. Ну і все це все зрозуміло. Тут все дуже добре, все просто. А от, до речі, те, що росіяни зменшили динаміку, скажімо так, чи кількість пострілів за добу. А це пояснюється чим, в першу чергу? Тим, що у них просто закінчуються снаряди? Це чи все-таки тим, що у них ресурс стволів цієї артилерії також зношується? Чи це і перший, і другий разом? Перший, другий разом. Дивіться, було вже пораховано, що якщо навіть вони на початку війни застосували зброю, навітню зброю, виключно навітню зброю, то по тому ресурсу стволів і по той кількості пострілів, ну, математично, якщо порахувати, вони мають, в них ресурс закінчиться вже, от закінчуватись починає, мав вже починати закінчуватись. От в лютому, в березні, навіть в квітні вже всі, їм або треба змінювати стволи, або припинити стріляти так щільно, як вони це зараз роблять. Це дуже важливо. Ну і плюс до того ж, дійсно, в них ну, не безкінечні, можна знов-таки математично порахувати, ну, навіть оці 15-20 мільйонів, що в них було на початок війни, вони теж рано чи пізно закінчаться при такої кількості пострілів. Тому це 15-20 мільйонів – це весь стратегічний їхній державний запас снарядів, так, ось так, великого калібру, так? Так. Це був різного калібру, ну, різного, це 122-й, так. Да. Тобто, от це дані, ну, американської, британської розвідки, ну, взагалі, проаналізували їхні потужності, скільки там на складах, тобто, є в них, розвідка працює добре, от це, ну, ви знаєте, різниця в 5 мільйонів, це громадна різниця, але ну, приблизно, звичайно. Ну, тобто, 15 чи 20, тобто, це ж не тисячі, ні одиниці, мільйонів. Але приблизно від 15 до 20 мільйонів в них було, і зараз це, ну, недаром, що вони в Північну Корею поїхали, вони ж там танки навряд чи вони ще щось хочуть. Саме за набоями, бо в них, вони вже залізли в свій НЗ, і їм треба щось робити. Так, ну, з приводу того, що Росія звертається до своїх таких союзників, якщо так можна ці країни назвати, наскільки КНДР може бути союзником Росії, тим не менш, дійсно звертається за допомогою, і це виглядає комічно. Така велика країна, як Росія, яка себе називала другою країною світу за потужністю в армії, її, вона звертається до КНДР. Так, водночас, що можуть інші країни дати Росії? Те, що ви знаєте, от Іран, наприклад, так, що може дати, якщо ми виносимо задушки балістичні ракети, які навряд чи Іран зараз дасть, тому що тиск великий йде все-таки зі Сполучених Штатів Америки, і Ізраїль почав свою активність там також. Ну, Лаос дуже добре відпрацював, дав 31 танк, Т-34. Ну, от дуже велика допомога. І людина, яка приймала ці танки біля того місця, куди вони мають бути загружені і поїхати в Росію, він з гордістю сказав, що це дуже добрі танки, вони тут дуже важливо, дуже уважно. Це дуже добрі танки, вони самі доїхали до пункту, куди їх мають загрузити. Тобто, от, танки добрі, самі доїхали. Пане Олексію, ну, можливо, так в режимі такого жарту чи напівжарту, але було б дуже іронічно з історичної точки зору, якщо б на полі бою в Україні зустрівся німецький, наприклад, танк «Леопард», а в перспективі, в них ще пріоритетний перспективний танк є, який називається «Пантера», на секундочку, 130-мм гарматою, так, які зараз в Німеччині розробляються. Якщо цей танк зустрінеться в Україні на полі бою з радянсько-російським Т-34, я думаю, що це буде дуже іронічно. Якщо трошечки жартовливо про це казати, то я думаю, що якщо там, якщо, ну, умовно кажучи, танк «Леопард» побачить Т-34, він офігеє. Він просто так. Він може розстрілятися. Екіпаж просто знати, може почати сміятися і втратить через свій сміх боєздатність на пару хвилин. Якщо говорити серйозно, то яка зараз загалом лінія фронту, наскільки вона динамічна в районі Бахмута? Ми знаємо, що так, з технічної точки зору ми маємо на окремих напрямках перевагу технологічну, але росіяни все-таки беруть кількістю свого гарматного м'яса.
якого вони назбирали по всій території Росії от кілька сотень тисяч. Наскільки зараз важка ситуація у Бахмуті? І на вашу особисту думку, чи немає загрози дійсно оперативного оточення, враховуючи, що на півдні росіяни вже наблизилися до траси Бахмут-Костянтинівка? Ну, це саме погано, бо це траса, логістична траса, з якою постачається озброєння, ну, все, що необхідно для того, щоб втримати Бахмут і не здавати його. Ну, знаєте, можна послатися на президента пана Зеленського, який каже, що поки що нема ніяких, ну, нема причин для того, щоб це місто залишати, ніхто не буде цього робити. Поки що в нас вистачає сил та засобів, щоб утримати там оборону. Чому це важливо нам там знаходитись? Ви знаєте, не стільки, ну, мої друзі, які там чи поруч знаходяться, кажуть такі дуже прості речі. Справа не в тому, що це місто якесь має стратегічне значення. Ну, стратегічне значення відносно має Костянтинівка. Це залізнодорожний вузол, там можна зрозуміти, чому туди вони хочуть просунутися. Я питаю, чому ж тоді треба тримати Бахмут? Олексій, це дуже просто. Ми там таку кількість людей ворога перебиваємо, що нехай вдалі лізуть. Ми поки що тримаємося, ми будемо далі їх потрошечку вискубувати. 155-ту десантну поскубали, вагнерівці поскубали, зараз морпєхов поскубаємо. Тобто я розумію, що це місто для нас важливе в тому сенсі, що вони продовжують класти там тисячі своїх життів. Ну і тому ми просто от там знаходимося. Ми можемо, да, там підготовлені позиції між Костянтинівкою і Бахмутом, куди можемо відійти, вони більш зручні для оборони, але тоді така кількість загиблих з боку ворога, вона зменшиться. Тому, знаєте, таке, ну, я не без претензій на істину, але така думка у хлопців є, що ми розуміємо, що ми тут знаходимося, ми просто знищуємо велику кількість ворога. І оце є позитив, який от там люди бачать. Ну, я не думаю, що саме такий план нашого генерального штабу, але, може, і це теж якась така складова, бо ті, що знаходяться там, вони саме такі речі кажуть. Ну, в будь-якому разі, Бахмут, який вже назвали дійсно фортецею українською стратегічною на Донбасі, він сковує величезні сили. Не лише перемелює величезні сили росіян, але й сковує. Відповідно, якщо ми подивимося на карту, зараз ми бачимо на карті от район Бахмуту і Соледар, тимчасово захоплений, ми бачимо, що на північний захід від Бахмута йде траса до Слов'янська і Краматорська. І ми бачимо, що між Бахмутом і Слов'янським, Краматорським, там великих міст немає. Відповідно, якоїсь ще одної такої фортеці там не буде. Будуть менші населені пункти, зокрема села, чи селища, чи маленькі містечка. От, відповідно, виникає питання, якщо раптом нам доведеться відійти з Бахмута, чи не буде такого ризику, що дорога на Слов'янськ чи Краматорськ буде, ну, не те, щоб відкрита, але спрощена для російських окупантів? Ну, я не думаю, що вона буде суттєво спрощена, тому що ми ж, ну, у нас в генеральному штабі, в керівництві, люди розуміють всі ризики, які можуть виникнути, якщо доведеться все ж таки відійти з Бахмуту. Тому там побудовані фортифікаційні споруди, там побудовано декілька ліній захисту, тому отак просто просунутися по полю, там, я думаю, що ворогу не вдасться, тим більше поки що погодні умови працюють на нашу користь. Ну, вся зима була дуже тепла, тому тільки по дорогам вони можуть важку техніку пересувати, по полям вона там загрузна. Ну, хто там був, то знає, який там ґрунт, там глиністий ґрунт, і проїхати по полю танку буде майже неможливо. Тому вважати, що навіть якщо ми залишимо Бахмут, що їм відкриється шлях на Слов'янськ чи на Костянтинівку, ну, навряд чи. І ще раз, ми до цього готувалися, до такого не дуже доброго сценарію, тому там побудовані певні фортифікації, і вони будуть стримувати. Там серйозно, там не кубики, які вони ставлять там в Криму, пірамідки, а там серйозні речі побудовані. Так, ну і пане Олексію, звісно, не можемо не згадати про Креміну, тому що Креміна – це ще один район бойових дій на Луганщині, де дуже зараз важко, тому що російські окупанти, накопичивши резерви, перейшли до контратак. І вони намагаються зараз перехопити ініціативу. І саме використовуючи Креміну як плацдарм, спробувати просунутися на ті території, які восени минулого року нам вдалося деокупувати. Що ви думаєте про Креміну? Наскільки дійсно росіяни можуть зараз перехопити цю ініціативу? І чи немає загрози, що далі вони підуть на захід, вкотре, вдруге захопивши території Харківщини?
Ну, ви знаєте, припускати можна що завгодно, тому що вони, от дивіться, вони мобілізували як 326 тисяч військовослужбовців, з них приблизно до 200 тисяч можна перевести на лінію зіткнення, тому що одразу всіх неможливо, там така логістика не витримає, треба мати резерв. Тому якщо на невеликій ділянці зосередити дуже велику кількість військовослужбовців, ну, живої сили, техніки, гармат, то певне просування на певну відстань, воно цілком можливо. Але це не означає, що вони можуть прорвати повністю всі лінію захисту і десь глибоко просунутися. Ще раз, в них немає такої кількості важкої техніки, і по цьому ґрунту, і по цій погоді вони далеко не приїдуть. Так, вони можуть просунутися ще раз, на декілька, навіть десятки кілометрів можуть просунутися, але це, ну, в цьому катастрофи ніякої немає. На війні так часто, що певні контратаки на певну відстань. Ну, тобто лінія фронту, вона не статична, вона постійно змінюється. Вона, як можна кажучи, такі, ну, трошечки рухи в один чи в інший бік. Вважати це якимось проривом чи якимось серйозним контрнаступом з боку Російської Федерації, ну, поки що неможливо. Навіть не зважаючи на те, що там є певні успіхи. Ну, певні успіхи, значить, через деякий час будуть певні успіхи з нашої сторони. Ми поки що теж не наступаємо. Тому ще раз, от для всіх глядачів, лінія фронту, вона не статична, вона постійно змінюється, трошечки рухається, і в цьому велика проблеми немає. Поки що нема повномасштабного наступу з боку Російської Федерації, не готується. Ну, так само, звісно, готуємося ми до нашого потужного удару. Ну і, пане Олексію, хотів би ще про південь поговорити. От на території Запорізької області там особливо лінія фронту не змінюється, адже ми знаємо, що була спроба в росіян пару тижнів тому спробувати провести розвідку боєм, але саме в Запорізькій області, в районі Гуляйполя і Оріхового, але наші артилеристи показали, що росіянам туди пхатися не варто, і росіяни відійшли на свої вихідні первинні позиції. Разом з тим, дуже цікава ситуація в дельті річки Дніпро на Херсонщині, адже там сили спеціальних операцій і Збройних сил України, тобто сили спеціальних операцій наші і спецпризначенці Російської Федерації, зараз б'ються там за невеличкі острівці. У мене до вас запитання, а от з військової точки зору, не ідеологічної, для чого ці острівці, в першу чергу росіянам, які пхаються постійно своїми катерами цивільними, там намагаються десь там прапорець встановити, свій триколор, десь там сфотографуватись на острівці. Для чого це їм потрібно? Адже ми чуємо в телеграм-каналах навіть мілітарних їхніх, російських, що вони вже ставлять під сумнів взагалі доцільність цих маневрів своїх там. Якщо вони там роблять селфі, ставлять прапори, то це, скоріше за все, все ж таки політичні якісь рухи, а не військові. Тому що я не думаю, щоб наші хлопці з сил спеціальних операцій, якщо будуть мати, ну, захоплять чи звільнять якийсь невеличкий остров, що вони почнуть там робити селфі. Ну, тобто, бо ми це робимо для інших цілей. Для чого це потрібно російською? Ну, це дуже просто. Вони ж хочуть якось, якимось чином переправити з лівого берега на правий, тобто де не де. Тому от такі невеличкі острови, це можна, якщо вони будуть під їхнім контролем, то від острова до острова можна робити певні понтонні переправи, щоб хоча б там, якимось чином можна було налагодити таких переміщення військ. Тут цілком зрозуміло. Але по великому рахунку це, ну, знаєте, скоріше за все... Ну, ви погоджуєтесь, що це самогубство. От навести понтонну переправу так, з острівця на велику землю, умовно кажучи, на правому так березі, це ж потім вона буде знищена впродовж 2 годин нашою артилерією. Дуже швидко буде знищена, але вони ж... От вони отримали наказ все ж таки робити наступи, звільнити, перейти на правий берег, тобто, ну, продовжити бойові дії. Тобто, навіть якщо ті командири, які знаходяться, ну, там така ланка, командири там полків чи командири батальйонів, навіть якщо вони розуміють, що, ну, тим більше ротам, зводів, розуміють, що це безглуздя, вони все одно мають виконувати ці накази, навіть повністю дурні. Зворотнього зв'язку там, ну, такого критичного зворотнього зв'язку майже немає. В наших підрозділах, якщо, ну, буває таке, що робиться якийсь там командир середньої ланки, робить якісь помилкові рішення, то йому одразу інші там, ну, підлеглі чи колеги йому кажуть, що треба переглянути. Ну, тобто є якийсь зв'язок, якась комунікація. І, ну, всі помиляються, і людина бачить, що йому, ну, довели, що цього робити не треба, він тоді може переглянути цей наказ, чи якось відозмінити, тому що, ну, щоб була користь.
тому що це нормальна ситуація. Тобто, ну, святих же немає людей. Всі люди живі, можуть, всі люди можуть помилятися. В Російській Федерації такого немає. Дан наказ, якщо навіть будуть люди доводити, що це наказ безглуздий, що це просто покласти людей, йому буде байдуже, бо не виконати наказ для нього найбільш небезпечно, ніж от це те, що його люди там будуть загинути. Вони ж їм байдуже для людей, по великому рахунку. Ну і також пару слів про Чорне море. От зрозуміло, що зараз наші можливості можуть зрости за рахунок і ось цих систем GLS-DB, і за рахунок в перспективі отримання F-16 винищувачів бомбардувальників багатоцільових в нових версіях. Так, блок 50-52 і вище літаки F-16, вони багатоцільові дійсно, і вони також можуть працювати і по морських цілях, запускаючи ракети, зокрема і гарпун, які можуть підвішуватися на ці літаки F-16. А скажіть, от в Чорному морі в нас є дійсно шанс змінити баланс сил лише за допомогою ось цих F-16 і GLS-DB? Чи все-таки нам потрібно щось на кшталт якихось підводних човнів, субмарин, нехай вони будуть навіть безпілотні, але все одно щось, щоб виходило далеко в море? Ну, ви знаєте, ви сказали ключові слова, тому що багато хто теж каже про багатофункціональність винищувача F-16, забуваючи про те, що багатофункціональність – це означає, що він може наносити удари і по наземним, і що саме головне – по наводним, надводним цілям. Тобто з цього літака можна атакувати ці кораблі, особливо ці ракетоносці, які там, ну, які з калібрами там плавають, які можуть по нам атакувати. Тому… Ну, чи дасть це перевагу, чи не дасть? Ну, звісно, це дасть велику перевагу. Якщо нам вдасться потопити ще декілька кораблів Російської Федерації, я не знаю, куди вони будуть відпливати вже, де вони будуть ховатися від наших атак. В Новоросійську вже можуть і не сховатись, так? В Новоросійську можуть вже не сховатися. Тому, ну, я навіть, знаєте, важко переоцінити важливість цього літака. Ну, чи буде на Рамштані, от незабаром, 14-го, прийняти рішення на 9-му, чи не буде? Ну, сподіваємось, що буде. Там головне, от не всі звертають увагу, порівнюють цю ситуацію з танками, що і начебто є така затримка з літаками. Ну, там принципово велика різниця, тому що кожна країна, яка має ліцензію на певне озброєння, вона для того, щоб друга країна передала третій, ну, тобто нам в даному випадку, то перша країна має дати відповідний дозвіл як власних ліцензій на це озброєння. Ну, це нормально з точки зору ринку озброєння в світі, чому озброєння розповзалося неконтрольовано. Так от Шольц не хотів давати дозвіл іншим країнам на передачу нам леопардів, потім його вдалося переконати. Сполучені Штати одразу сказали, що вони не проти, щоб другі країни передавали нам літаки F-16. Тим більше, що літаків F-16 було вироблено 4650 приблизно штук, і зараз в 24 країнах світу знаходиться приблизно 3000 цих літаків на озброєнні, і багато країн вже готові ці літаки нам передати. Тому, знаєте, ми віримо в те, головне, що було сказано офіційно у Сполучених Штатах, що нема заперечень, літаки передавали ці літаки нам. Тому, знаєте, ми віриться в те, що вже, ну, що скоріш за все, в березні ми вже ці літаки можемо отримати, бо ще ж Сполучені Штати виділили 100 мільйонів доларів, це велика сума, але саме на навчання пілотів на цих літаках. Тому, ну, давайте вірити. А що буде далі? Ну, я думаю, що ці кораблі, їм треба буде, ну, я не знаю куди, там, в Середземне море плисти, бо все, Чорне море в такому випадку, по великому рахунку, буде під нашим, ну, умовно, під нашим контролем. Так, це ще, звісно, потрібно, щоб Туреччина Росії дозволила взагалі будь-які маневри і вихід до Середземного моря, адже ми знаємо, що Босфор, Дарданели, вони перекриють Босфор, Дарданели. Монтре забороняє конвенція ось ця під час воєнного стану змінювати дислокацію із Середземного в Чорне море і навпаки перебирати судна. Ну, в будь-якому разі сподіваємось, що якщо не в березні, то принаймні найближчим часом F-16 уже будуть на озброєнні Збройних сил України. І ми також віримо, що все те озброєння, яке може використовуватись на F-16, також буде передано. Ну, звісно, окрім ядерних ракет і боєзапасів. Вони не потрібні, по великому рахунку. Так, пане Олексію, дякую вам за те, що були з нами на зв'язку. Я нагадаю, що Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, був в ефірі «Апостроф ТВ».